Все, доброе утро всем. Выехали сегодня пораньше катить, бо пересушенный подсолнух, сонячник. Первый бункер, наверное, не повин больше всего, что слабенько в цьому году, конечно. Ну, мы и цьому раді. Хоть что-то есть. Мне жаль тих людей, у кого в цьому году вообще капец. Ну, нема слов. Вони вообще убрали там. Кто убрал, кто вообще ничего не убрал. Так что так. Будем убирать. Тут небагато и нам уже осталось. Ну, это на этом поле тут небагато. Тут около 20 гектаров. Вот это от посадки цієї и до кукурузы. Ну, что я могу сказать? Ну, нормально. Для цього году, того, що не було дождів, це ще плюсик є. Добре, якщо що, там сніму далі відео. Там ще кусок біля кукурузки залишився. Будемо вбирати. Так що так. Добре. Пока відео закончу, а там, якщо що, сніму, може буде щось інтересне, покажу. Давайте. Ну що, мені бабка довірила 5 комбайна. Довольний я який. Ай-яй-яй. Клас. Я їду на комбайн. А це у мене радості. Ви не представляєте, яке це щастя їхати на комбайні самому. Нема нікого, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто їздить на комбайні, той понімає. Штука, як ми покрасили бункер білий. Бачите, білий бункер, білий краской покрасили, вообще бомба. Видно, як в нього. Чотенько видно. Слабенький в цьому году подсолнув. Так що так. Так, буду наслаждатися я моментом. Добре. Пока. Всім добрий день. Сьогодні батя мені дав вже другий раз поїздити на комбайні. Ось ми вже переїхали сюди на другий участок. Тут 5 гектарів. Що я можу сказати? Рівненький стоїть, наче все нормально. Не сипе слабовато. Сипе він туди. Ну, не, ну, до тони. Ми ще й газону навіть не набили. Ну, що є, то є. От такий результат. Так, в цьому году жесть. Жесть повна, конкретна. Що, я не можу нічого сказати. Що є, то є. Наче і подсолнух непоганий, і все. О, отак видніше. Ну, а він пустий. Пустий, що називається. Дуже багато пустого.
вийду на цей чистенький, все хорошо. Добре, буду заканчувати відео. Підписуйтесь на канал, кому інтересно. Ставте лайки, дізлайки. А ми будемо працювати. Всім удачі, хто займається сільськогосподарством, вирощування підсолнуха. Всім здоров'я і всім гарного урожаю. Всім пока!